Коли сьогодні президент Порошенко каже нам, що він приніс нам мир, брехня. Немає миру на Донбасі. Щодня гинуть мирні люди. Щодня гинуть військовослужбовці, у тому числі з нашої рідної Чернігівщини. За останні два дні українська армія залишила більше 20 населених пунктів на Донбасі. За останні дні загинуло більше 20 українських військовослужбовців. Зараз, коли ми з вами стоїмо, зустрічаємося, в Маріуполі йде обстріл Маріуполя. В Дебальцево обстрілюють терористи, російські найманці Дебальцево. Ось вам мир. Коли президент Порошенко каже, що я приніс вам мир, я йому в очі з парламентської трибуни сказав: ви мені нагадуєте прем'єр-міністра Великої Британії Чемберлена.